Новий генсек НАТО у Києві. Марк Рютте вже зустрівся з Володимиром Зеленським і обговорив підтримку України у війні з Росією. Для нового очільника це один із пріоритетів діяльності Альянсу. За візитом стежить і Михайло Прудник, політолог і міжнародний оглядач П'ятого каналу. Він зараз на зв'язку зі студією, розкаже нам усі деталі. Михайло, вітаю, що вже встигли обговорити лідери і до чого закликав український президент. Ну, головна тема – це посилення захисту України і посилення систем протиповітряної оборони. Володимир Зеленський закликав країни НАТО подолати ті розбіжності щодо закриття українського неба. Адже за останні кілька днів ми бачимо, як союзники мали рішучість і змогли захищати Ізраїль від іранських ракет. Але немає різниці, чи ці іранські ракети летять по Ізраїлю, чи ці іранські ракети летять від союзника Росії, які вона використовує по Україні, так само і іранські безпілотники. І от поки що згоди в цьому у союзників немає. Володимир Зеленський закликав Марка Рютте, подякував, але закликав, щоб країни НАТО були більш рішучі у тому, щоб закрити небо над Україною, принаймні намагатися збивати ті повітряні цілі, які знищують українські міста. Ну і, зокрема, треба посилювати і протиповітряну оборону. Говорили про системи ППО «Айріс-Ті», яку очікує Україна, та системи Петріот. Ну і Володимир Зеленський так натякнув, що багато країн таки не дуже поспішають із цією допомогою. Хотілося, щоб вони не зволікали із цим. Давайте почуємо. Зброя, передусім ППО, передусім наближення рішення, яке було в Вашингтоні щодо відповідної кількості відповідних систем Патріот і Самп-Ті. Наближаємо цей час, щоб отримати все це, що було вирішено на саміті, а також щодо додаткових систем. Що стосується, чи готові союзники збивати, працюємо з ними, поки що вони не готові. Говорили також і про перспективи членства в Україні в НАТО. Ну і Марк Рютте сказав, що є велике рішення на Вашингтонському саміті у липні, і що Україна неодмінно стане членом Альянсу. Ну і він докладе максимально зусиль для того, щоб це сталося якнайшвидше. Але передусім треба сконцентрувати свою допомогу на тому, щоб допомогти Україні перемогти російську агресію. І в цьому Альянс буде допомагати. Він нагадав, що 99% допомоги отримали саме від країн НАТО, і серед його пріоритетів цю допомогу не лише зберегти, але й покращити і збільшити. І це його велике переконання, що треба цю допомогу зберігати. Михайле, а як щодо того, чи готові країни НАТО нарешті зняти обмеження на використання далекобійного озброєння по території Російської Федерації від України? Говорили справді і неодноразово говорили про те, що треба нарешті знімати ці дозволи, дбити далекобійної зброї всередині Росії. І тут Марк Рютте наголосив, що Україна, як країна, яка захищається від агресії, має повне, абсолютно повне право і згідно міжнародним нормам, і згідно міжнародним статутом ООН захищатися, захищати свою територію і наносити цілі вглиб Росії, знищуючи ці об'єкти, з яких ведуться бомбування України. Українських міст, знищуючи ті літаки, які бомбардують українські міста, і це є законні цілі. Однак це не в його компетенції, каже, це не в компетенції НАТО, і кожна країна має самостійно вирішувати, чи надавати цей дозвіл використовувати далекобійну зброю. На превеликий жаль, поки що одностайної згоди у використання далекобійної зброї по вглиб Російської Федерації поки що немає. Давайте почуємо і Марка Рютте. Particularly focusing on your question on restrictions. Щодо вашого запитання про зняття обмежень на далекобійні удари, насамперед треба зауважити, що Україна має беззаперечне право захищати себе. І в цьому міжнародне право на боці України. Це право не обмежується лише національними кордонами. Росія почала цю війну, тому ураження літаків ще до того, як вони підуть у бій проти українців, може допомогти врятувати життя. Єдина країна, яка проводить тут червоні лінії – це не Україна, а Росія. Але встановлювати правила на застосування Україною озброєння можуть лише держави, які його поставили. Я чую всі ці дискусії, але це не питання НАТО, це національні рішення.
Ну і тут варто додати, що це перший закордонний візит Марка Рюте на посаді генерального секретаря. Лише три дні тому він зайняв цю посаду, змінивши Єнса Столтенберга, великого прихильника України. Ну і зараз він спеціально приїхав до України одним із перших візитів для того, щоб підкреслити пріоритети своєї політики, що НАТО буде пліч-опліч з Україною. Ну і нагадав, що ці принципи, які сповідає нині Україна, а саме свобода і демократичні цінності, сповідують і країни НАТО. І саме тому НАТО має посилювати підтримку України. Ну і це буде одним із пріоритетів його політики, саме підтримка України і розбудова альянсу в цьому напрямку. Дякую тобі дуже, Михайле. Михайло Прудник був з нами, політолог і керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу, і розповідав деталі візиту нового генсека НАТО Марка Рютте до Києва. Шановні пані та панове, їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Заява президента України. Марку, пане генеральний секретар, шановні журналісти, я радий вітати в Україні Марка Рютте, нового генерального секретаря НАТО, великого друга союзника України. Це справді дуже важливо, що перший твій візит, я тобі дуже вдячний, такий візит Марку в якості керівника НАТО відбувається саме до нас, саме в Київ, Україні. Одразу зрозумілі і пріоритети, де саме зараз триває захист спільних цінностей Євроатлантики. Також це підкреслює, що ми в Україні можемо розраховувати на подальше особисте лідерство шановного пане Рютте. Звичайно, ключова наша мета – це повноцінне членство України в Альянсі. Україна може стати 33-ю країною НАТО. Українці заслуговують на це, на нашу думку. І сьогодні ми детально говорили перспективи співпраці, ключові орієнтири, які можуть зміцнити нас, Україну, Альянс, може зміцнити нашу взаємодію. Ми говорили сьогодні також елементи плана перемоги нашої держави, які посилять Україну. Ми готуємо зараз до чергової зустрічі вже в форматі Рамштайн, і там обговоримо також цей план перемоги. Я хочу його говорити з нашими партнерами. І я хочу нагадати, Рамштайн об'єднує понад 50 держав, усіх тих, хто справді дієво підтримує оборону України впродовж цієї війни. І для нас України має значення, щоб всі наші міцні, надійні партнери абсолютно чітко розуміли наше бачення, наші мотиви, головне – реалістичність нашого підходу до завершення цієї війни. Саме так, як буде справедливо.